Добрий день. Сьогодні ми говоримо про некодуючу ДНК, чому її так багато, що нею взагалі називають. Напевно, найцікавіше, які в неї функції. І навіть Роксолана обіцяла така цікава, як її еволюційна роль і як її досліджують. Роксолана, дуже дякуємо тобі, що ти підготувала цю лекцію. Отже, некодуюча ДНК. Так, мене звати Ром, я маг біохімії, і поки що на цій стадії свого розвитку я зупинилася. Так, власне, в нас буде такий невеличкий план, і перш за все ми дізнаємося, що таке некодуюча ДНК і чим вона відрізняється від кодуючої, які взагалі зараз є міфи, пов'язані з некодуючою ДНК, в чому полягають основні гіпотези про роль, про походження і взагалі для чого вона існує. Також, що входить під загальне таке велике парасолькове поняття некодуючої ДНК. Плюс розглянемо, як воно, коли є мало, і як воно, коли є багато цієї некодуючої ДНК, і як воно пов'язано саме цей факт із адаптацією до виживання і, власне, із можливістю розвиватися. Також про те, як сама некодуюча ДНК впливає на організацію геному, і, відповідно, як він вже спроможний еволюціонувати. І останній пункт – це як саме ми можемо дослідити цю некодуючу ДНК і дізнатися, що вона взагалі робить, яка її роль і в яких процесах вона бере участь. От. І перш за все, це те, що некодуюча ДНК, якщо її порівнювати з кодуючою, ну, перший рядок – це те, що стосується суто людини. Це те, що кодуюча ДНК в нас займає приблизно 1 або від 1 до 3% загального геному, а некодуюча ДНК відповідно 97-99. Але це число і це співвідношення кодуюча та некодуюча дуже відрізняється залежно від організму. І тут якоїсь такої константи вивести дуже складно, тому що навіть в межах одного роду, одного класу вміст некодуючої ДНК може відрізнятися між організмами. От, кодуюча ДНК кодує білки, некодуюча не кодує, але вона бере участь в регуляції експресії цих же генів, тобто регулює те, скільки цих білків буде. Кодуюча ДНК, відповідно, транскрипційно активна, а некодуюча є транскрипційно неактивна. І, відповідно, так як некодуючої ДНК більшість, то вона найбільше попадає в категорію саме гетерохроматину. Тобто якраз ота ДНК, яка накручена на гістони, є компактизована і недосяжна для ферментів реплікації та транскрипції. Тобто вона фізично є недосяжною і її ніяк не можна считати. Далі кодуюча ДНК, вона в основному знаходиться на плечах хромосоми, тобто якраз вона більше, ця зона є в складі еохроматину. От. А некодуюча, то вона якраз більше в зоні центромер і на теломерах. І якщо говорити про кодуючу ДНК, то тут ми говоримо про те, що вона кодує ферменти, важливі пептиди, якісь структурні моменти. І відповідно, її гени мають бути висококонсервативні, тому що висококонсервативність, вона більше позначає поняття того, що є конкретний ген, він потім кодує конкретну послідовність амінокислот, і ця послідовність амінокислот виконує добре свою роль. От. І якщо буде велика кількість мутацій, то відповідно цей білок, пептид, фермент уже просто фізично не зможе виконувати свою роль. А для некодуючої ДНК це не так принципово, і там можна знайти багато полінуклеотидних поліморфізмів. Тобто це якраз ті ділянки, які просто будуть відрізнятися навіть між особинами одного виду, однієї сім'ї. От. Також, якщо говорити про наявність епігенетичних міток, то у кодуючої ДНК її фактично не буде, а найбільше вона якраз буде в некодуючої ДНК, тому що там ми будемо зустрічати регуляторні елементи. І якраз епігенетична мітка найбільше необхідна саме там. От. І якщо так дивитись на загал, то можна, в принципі, розділити на такі три квазігрупи те, що наші послідовності ДНК можна поділити на умовно нейтральну некодуючу, тобто це та ДНК, де буде високий поліморфізм, буде велика кількість повторів, де можуть накопичуватися різні мутації. І отут добір майже не працюватиме, тому що певною мірою це буде як баласна ДНК, і вона особливої ролі не нестиме. Ну, в принципі, тільки структурно, бо вона займає певний простір і має якось організовувати цю хромосому. Потім буде консервативна некодуюча ДНК, тому що все ж таки ми говоримо про якісь регуляторні елементи, і вони мають працювати правильно. А для того, щоб правильно функціонувати, їм потрібна певна послідовність, яка якраз матиме цю роль.
І третя група – це якраз кодуюча ДНК, це якраз про ферменти, білки та інші пептиди. І, власне, якщо так підійти, то про саму некодуючу ДНК є ряд міфів. І найбільш такими поширеними це є те, що некодуюча ДНК – це сміття. А з іншого боку, 97% сміття, і що ж нам з ним робити, як це не економно. Інший міф – це те, що некодуюча ДНК взагалі не впливає ніяк на організм. Так, 99% нашої ДНК ніяк не може впливати на наш організм. Наступна міф – це те, що усі некодуючі елементи є залишками вірусів. Певною мірою це цікава теза, тому що все ж таки в нашій ДНК є багато свідчень старих інфікувань ретровірусів, і воно залишає слід в нашому геномі. Також є міф про те, що некодуюча ДНК ніяк не еволюціонує, і те, що некодуюча ДНК не має жодного значення для клінічного, взагалі для клінічної картинки. От також основні гіпотези, які взагалі якось намагаються пояснити, взагалі для чого вона існує, ця некодуюча ДНК, вони полягають в тому, що перше, що є оця гіпотеза нейтральної дрейфової акумуляції. Тобто оця некодуюча ДНК, її багато, і вона через це на себе спроможна набирати велику кількість мутаційних процесів. Тобто, якщо ми перебуваємо в середовищі, де є якийсь мутагенний фактор, то з більшою ймовірністю мутація відбудеться саме в некодуючій ДНК і не пошкодить якийсь наш необхідний пептид для того, щоб все працювало. Наступна гіпотеза – це те, що некодуюча ДНК виконує ряд регуляторних функцій, які необхідні для того, щоб контролювати ту ж саму кількість гемоглобіну, яка, наприклад, у нас є в тілі, або, наприклад, кількість тубуліну, який є елементом цитоскелету. От. І, відповідно, що ця вся ДНК, вона має оцю додаткову роль і якраз регулює оцю кодуючу ДНК. І чим складніший організм, тим може здаватися, що тим більше цих регуляторних шляхів нам необхідно. Бо перекомбіновуючи простіші деталі, можна досягти складнішої побудови. Також є гіпотеза про те, що це еволюційний захист через мутагенні процеси і, власне, через самі процеси, коли відбуваються хромосомні мутації. І також через те, що це може накопичувати якраз оці стрибаючі гени, віруси, і таким чином ніби як цементувати їх у геномі, але при цьому вони не будуть нічого поганого робити нам самим. І остання гіпотеза, яка зараз є, це гіпотеза деякої функціональної значущості. Це те, що все ж таки це terra incognita, і нам треба досліджувати некодуючу ДНК, щоб повністю зрозуміти, що вона взагалі робить. От, і що вона може приховувати ряд таємниць, які нам тільки ще необхідно відкрити. Ось. І почнемо з видів некодуючої ДНК. Так, з одного боку, от ніби є сателітна ДНК, телом і теломери. По факту є, що там разом як повторювані послідовності, і вона входить як в таку загальну збірну групу. По факту це є послідовності, які утворилися шляхом дуплікації, помилок реплікації та репарації ДНК, і вони так само потім ще разом із стрибаючими генами, вони сформували оці регіони повторюваних ДНК – сателітної і теломери. Теломери – це якраз зона на кінцях хромосом. Сателітна ДНК, вона фактично, теломери – це є частина сателітної ДНК. І якраз ця сателітна ДНК є ще в районі центромери, тобто там, де в нас кріпиться кінетохор, і хроматиди розходяться під час мійозу та метозу. Також до цього входить інтрони, тобто це якраз некодуючі послідовності, які знаходяться всередині генів, бо гени мають таку мозаїчну структуру – екзон, інтрон, екзон, інтрон. І якраз оці некодуючі ділянки – це є інтрони. Але, в принципі, вони завжди вирізаються, коли йде формування оцієї матричної РНК в ході сплайсингу, тому певною мірою вони здаються взагалі непотрібними і що вони взагалі там роблять. Також сюди входять некодуючі РНК-гени. Це, власне, мова про РНК, яка не є матричною. І тут ми маємо рибосомальну РНК, маємо транспортну РНК і багато видів регуляторних РНК, які щось роблять, і кожна робить щось своє. Вони мають дивні назви,
наприклад, як РНК-7, РНК-124. І це відчуття, наче в якийсь момент просто їх відкрили настільки багато, що втомилися вже перераховувати і попридумувати назви до них, щоб якось ідентифікувати, хто із них що робить і в які процеси залучені. Сюди заходять заодно і транспозони, якраз мобільні генетичні елементи. Це якраз є послідовності ДНК, які здатні самостійно вирізати себе і вставляти себе в інше місце геному. Тобто такі стрибунці. Сюди ж входять і псевдогени. Тобто це гени, які в якийсь момент провалили щось в собі і вже більше не можуть виконувати якусь нормальну функцію. Тобто фактично це може бути той самий ген гемоглобіну, той самий ген тубуліну або ген якогось пептиду, який нам необхідний, наприклад, як гормон. Але він просто вже не може експресуватися, бо щось в ньому пішло не так. І останній елемент – це вірусна ДНК. За оцінками, в нас є її приблизно 8%. І це якраз доволі таке цікаве, бо з одного боку це і свідчення того, як наші пращури десь заражалися ними, а з іншого боку і про те, що ця вірусна ДНК може мати для нас якесь цікаве або регуляторне, або структурне, або функціональне значення. І це так само є предметом дослідження, і так само є частиною некодуючої ДНК. А якщо дивитися приблизно за співвідношеннями, то ми так само маємо те, що 1,5% приблизно – це якраз є та ДНК, яка кодує ті пептиди, які нам потрібні. 44% – це є міжгенна повторювана ДНК, якраз якої дуже багато. Алю-елементи – це елементи, де є багато АТ-пар. Тандемні повтори приблизно 15%. Це якраз є повторювані послідовності ДНК, які є просто скрізь розкидані по хромосомі. Також сюди входить унікальні некодуючі ДНК, тобто це якраз те, що може свідчити про регуляторну функцію, яка навіть якщо знаходиться якась така неанотована ділянка, але вона є унікальна, то тут можна щось пошукати, що або вона виконує, або вона є сигналом, в якоїсь мірою, або вона передає сигнал, або її продукт має важливе регуляторне значення. І приблизно 24-25% у нас займають місце інтрони. І разом з ними регуляторні послідовності, які є на початку генів. Це якщо так на загал дивитися, що це взагалі така збірна така солянка з цими некодуючими ДНК-ми. Бо з кодуючою ДНК ніби все доволі просто. Ось ген, ось продукт, ось центральна догма молекулярної біології. А тут виходить, ми маємо моменти доволі таки екзотичні. Як це вірусна ДНК, як це транспозони, які стрибають, які дуже важко передбачити, їхнє наступне місце інвазії. Це доволі такі звичні елементи, як оця повторювана ДНК, сателітна, теломери, яка ніби нічого не робить, але й має структурну функцію. Але при цьому і в цю ж солянку з некодуючою ДНК входять псевдогени, які є тими ж самими генами, тільки поламаними. Чи правильно я розумію, що різниця між цими некодуючими РНК-генами і псевдогенами, тільки в тому, що псевдогени колись були генами, а некодуючі РНК-гени ні, чи як? По факту, кодуючим геном вважається те, що в кінцевому випадку закінчується білком. Те, що не закінчується білком, не вважається кодуючим геном. От. І фактично псевдогени колись були кодуючими генами, але вони більше вже не виробляють білок, тобто вони не доходять до кінцевої стадії. Але фактично це все гени, тому що навіть не так. Ми тут в некодуючій ДНК маємо псевдогени, як колишні гени, далі маємо гени регуляторних елементів, тому що воно все-таки кодує щось, що має значення, має сенс. Також є ще третя група – це регуляторні елементи. Тобто ми маємо послідовність, з яким має щось зв'язатися для того, щоб пішов сигнал. І почалися там якась, наприклад, почали робити гемоглобін. Але ось цей стартовий момент, куди має сісти сигнал, то він займає місце. От, і його якось ні туди, ні сюди, але він рахується. От, з вірусами трошки складніше, тому що вірус може попадати в категорію того, що він в цілому може щось робити, тобто він має гени, але з іншого боку він мовчить і виходить, що він білок не робить.
От. І окремо ще сюди попадає якраз в категорію оці повторювані послідовності, сателітна ДНК і оці теломери, тому що вони не несуть ніякої, чи це регуляторної ролі, чи це функціональної, вони просто є як структурним елементом і як би це порівняти. Це як наповнювач. Це якось ближче до цієї аналогії. Це йде більше як наповнювач, і в деяких організмів цього більше, в деяких цього менше. А можна таке питання? А буває, що ДНК взагалі якось от повністю знищується? Бо поки так, як ти розказуєш, вона вся якось там, ну, б'ється, руйнується, але зберігається. Ну, в принципі, так воно приблизно виглядає, відколи взагалі почалася ця біогенетична еволюція. От, але, в принципі, є така штука, як помирання генів, плюс є така штука, як скорочення теломер, є така штука, як вирізання місць мутацій. От, і вони всі певною мірою пов'язані з тим, що геном у нас скорочується, але, в принципі, продовж життя. Окрім того, є такі моменти, як делеції, коли є хромосома, а в неї вирізався кусок. От. І, наприклад, потім з ним нічого не відбулося, його розщепили нуклеази, і все, його нема, він щез. От. І таким чином геном може, в принципі, як більшати, так і меншати. І це доволі такий цікавий еволюційний процес, який може призводити до різноманітних наслідків. Дякую. Прошу. І, відповідно, далі в нас стрибаючі гени, мобільні елементи. У нас взагалі в геномі 44% – це стрибаючі елементи. І ви тільки вдумайтеся про те, що менша половина нашого геному має гени, які можуть в будь-який момент вирізати себе, вставити себе посеред гемоглобіну, вставити себе посеред соматотропіну, вставити себе посеред якогось важливого регуляторного моменту, або вставити себе так, що просто більше нічого не буде працювати. Але більше нічого не буде працювати – це в контексті якогось фізіологічного процесу, який потребує того, що, наприклад, є 3-5 ферментів, і, наприклад, без одного з них просто цикл не буде закриватися. От, наприклад, як ми маємо глюконеогенез, там є кілька ферментів. Наприклад, одного з них ми просто не матимемо, або будемо мати якусь його модифіковану версію, яка буде менш функціональна, не впоруватиметься, і будемо мати з цим проблему. 40% нашого геному спроможне стрибати. А що нас від цього рятує? Те, що воно запаковано в гетерохроматин, накручено на гістони, і воно недосяжне, і воно себе нікуди не може діти, і з ним так само особливо нічого не може відбутися. І, в принципі, його так розділяють умовно на три такі великі групи. Це є ЛТР-ретротранспозони. От сюди якраз входять оці віруси. Якраз там є вірус гепатиту Б, ретротранспозони, і вони якраз... є захоплені із цих давніх інвазій. Це теж колись вони в нас інтегрувалися, і тепер вони в нас тут є. А тепер фактично це є певна така спрощена версія цього віруса. І він може стрибати, він може себе вирізати, але в нього є своє походження. Інша така група – це non-LTR-транспозони. І вони якраз тут поділяються на декілька підтипів. І, власне, чим вони цікаві, це тим, що вони мають свої, от, наприклад, LINES, вони мають свою транскриптазу. Транскриптаза – це фермент, всередині якого основну ферментативну роль виконує РНК. От, відповідно, наступна група – це SINES. І якраз для того, щоб вони могли стрибати, їм потрібна транскриптаза від попередньої групи, LINES. Тобто, якщо є одні, вони зробили собі транскриптазу, то вже і LINES собі може стрибати, і SINES може стрибати. А вже третя група якраз найменшенька, така SVA-транспозони, то вони дуже схожі на попередню групу, на SINES, і вони, в принципі, можуть так само стрибати. І виходить так, що тільки одна група робить зворотню транскриптазу, а стрибають всі три групи. І остання група – це є ДНК-транспозони. У них всередині є свій фермент, який вони кодують. У них є транспозаза, от якою вони себе самі вирізають і вставляють, куди захочеться. От.
І, власне, таким чином працює якраз, як ДНК транспозонне, працює P-елемент у дрозофіли і декілька регуляторних транспозонів у кукурудзі. В одних зі статей писали, що вони спроможні регулювати відповідь на посуху. І тепер завір. Так. А є ще фактори, які захищають нас від транспозонів, крім того, що вони в гетерохроматині? Так, в нас є додаткові механізми, які захищають, тому що не всім щастить мати ці ретротранспозони в гетерохроматині, і треба з ними щось робити на різних стадіях, коли вони починають стрибати, і коли вони можуть втручатися в наш функціонал. І фактично їх треба контролювати тоді, коли вони себе намагаються ніби як розмножити через реплікацію, або коли вони намагаються себе вставити, або тоді, коли вони вже вставили себе, і тут має бути як спеціалізований механізм захисту від цього, і себе вберегти. От, ніби як розпізнати, вирізати і зшити назад те, що було попереднього геном. Транспозони накручені на гістони і недосяжні, як правильно сказано. Яким чином вони стрибають? Якщо вони накручені, вони стрибати не можуть. Тобто вони такі якийсь час не накручені? Ну, власне, в принципі, вони майже весь час перебувають в стані гетерохроматину, тому що це ближче до, оця зона йде ближче до центромери і ближче до теломери. От, власне, в нас геном повністю розкручується в стадію еохроматину, тоді, коли клітина має протиклітинний цикл, повністю пройти реплікацію для того, щоб поділитися. Ось оцей момент. А ще так само в нас відбувається розкручування гістонів, власне, і зміна епігенетичних міток на них якраз супутньо разом зі старінням та спряженою з рядом метаболічних хвороб та з накопиченням стресу хронічного. І якраз в такому випадку еохроматину стає більше, гетерохроматину менше. І виходить, що в такому випадку більше відбувається цих стрибків, більше може відбутися метаболічних порушень, і так само більше може накопичитися оцих мутацій. Бо певною мірою навіть те, що геном у нас намотаний на гістони, це так само вберігає нуклеотиди від мутацій. Чи це може бути якесь їхнє демеризування, чи якась модифікація, яка вже в наступному разі, коли до неї підійде РНК полімераза, що вона просто не зрозуміє, що це перед нею. От. Тому фактично, чим більше геному знаходиться в стадії гетерохроматину, тим більше він є захищеним. Чи правильно зрозуміло, під час поділу вони можуть стрибати весь час решту, вони накручуються на гістонні недосвідки, правильно? В принципі, так. Але з іншого боку, тут є і момент в тому, яка буде активність, по-перше, скільки потрібно самій клітині часу для того, щоб повністю реплікувати, наприклад, цю хромосому, реплікувати увесь геном. Плюс потім, відповідно, має бути процес, коли оця вже нова і батьківська, фактично, ДНК, коли вони знову накручуються на гістони, як відбувається цей процес, скільки часу воно займає. І плюс так само воно залежить від чинників середовища, тому що навіть оці стрибки різних транспозонів можуть бути пов'язані з факторами навколишнього середовища і може бути підсилене певними сигналами. Мені поки що важко сказати, про які тут саме йде мова, тому що в контексті транспозонів тут дуже важко тут щось спіймати, оскільки всі вони відрізняються, в кожного може бути своя послідовність, і кожен з них може неспецифічно реагувати на різні чинники середовища. І це виходить щось як дуже непередбачувано, просто повністю як лотерея. І фактично ми маємо той момент, коли клітина проходить клітинний цикл, і там є ряд оцих контрольних точок. І воно регулюється. І фактично, якщо оцей транспозон стрибнув, і він порушив якусь із цих контрольних точок, то відповідно далі клітина піде в апоптоз. То фактично ті клітини, які поділились, це ті клітини, які пережили поділ, притому без оцих стрибків, і все пройшло добре. Там мають бути якісь додаткові механізми, однак я не можу про них зараз нічого сказати, бо мій фокус уваги не був у цьому. Але це дуже цікаве питання, дякую. Так. Приблизно 8% нашої ДНК, вона є вірусна. І, власне, якраз
серед цих 8% 84 із них – це у нас займають людські ендогенні ретровіруси. І отут цікавий момент. Найбільш таки поширеними серед них – це є людський ендогенний ретровірус К, людський ендогенний ретровірус W і H. І отут є момент в тому, що оці ретровіруси, вони можуть брати участь в онкогенезі. І от якраз оцей ретровірус К, він якраз бере в цьому участь. Але от ендогенний ретровірус W, він для нас зробив цікаву річ. В нього закодований білок синтецин, і він якраз дуже важливий для формування плаценти. Тому фактично те, що ми є ссавцями плацентарними, це якраз заслуга оцієї інвазії вірусної, яка подарувала нам цей білок. Не мали б ми його, не було б зараз людського світу, якого ми знаємо, не було б, ми всі були б як сумчасті. Ми, мабуть, би зупинились на цій стадії розвитку. Але ні, не сумчасті. Яйцекладні однопрохідні. І якраз є ще ендогенний ретровірус H. І він якраз бере у нас участь у ембріогенезі, і він там виконує більше таку сигнальну регуляторну функцію і підтримує клітини у стадії плюрипотентності для того, щоб вони могли спокійно далі ділитися. От. Також серед нашого вірусного геному кістковий вірус діареї та ряд інших вірусів, яких є дуже мало, там знаходиться і пташиний вірус саркоми, і знаходиться так само людський герпевірус 4. І вони там є, вони там існують, і є якраз механізми для того, щоб утримувати такі стадії. Це є у нас молекулярні механізми, щоб перешкоджати їм себе проявляти транскрипційно, щоб вони нічого не могли синтезувати, щоб клітина ніяк не відчувала те, що в неї є вірус, і плюс не дозволяти їм стрибати. Ну, наш організм насправді добряче від цього захищений, є багато молекулярних механізмів, які дозволяють це пережити. Псевдогени. В основному, коли псевдоген стає геном, це був ген, в якого пішло щось не так, одне із наступного. В нього може загубитися промотор. Промотор може або попасти під вирізку, або в ньому може відбутися мутація, або він може бути пошкоджений. І виходить, що він не працює. Тобто, а це якраз те місце, де має зв'язатися РНК-полімераза з фактором, з транскрипційним фактором, а транскрипційний фактор, він сюди сяде, тому що вже був попередній ген, був вже раніше сигнал, який повідомляє, що ось цей ген потрібно експресувати, що він важливий. От, наприклад, якщо ми маємо у кукурудзі відповідь на посуху, то вона відчуває, що є посуха, починається біохімічний каскад, і далі якраз синтезується транскрипційний фактор, оцей невеличкий медіатор, який далі вже сідає, зв'язується з усіма іншими генами, які якраз реалізовують відповідь на цю посуху. Тобто далі, наприклад, буде синтезуватися якісь білки, які підвищуватимуть можливість утримати воду всередині, або буде перемикання метаболізму на більш ощадне в контексті води зі зменшенням випаровування. Тобто от про таке ми говоримо. І оцей промотор, він дуже необхідний. Інше, що може статись, це проблема зі старт-кодоном. Він так само може бути пошкодженим, може бути вирізаним, може бути модифікованим. І немає старт-кодону, синтез не йде. Так само може статися із ЗСУ рамки щитування. І в цьому проблема, тому що якщо це старт-кодон, його не щитає. Якщо ЗСУ рамки щитування, там може бути якраз вставлятися в послідовність білка не та амінокислота, або це може спонукати до того, що утворюється оцей завчасний стоп-кодон. І виходить, що якщо в нормі цього пептиду мало бути умовно 150 амінокислот, виходить в нього 57. І він ні туди, і ні сюди. І він йде на протеоліз. І виходить так, що утворюється така замкнута дисфункціональна петля. Пошкоджений ген робить пошкоджений білок, який йде в протеоліз. При цьому тут у нас сидить РНК-полімераза, яка по факту могла б бути в іншому місці і робити щось корисніше. Далі тут же ж витрачаються
РНК-нуклеотиди, потім витрачаються амінокислоти, потім дуже ж потрібно ще рибосому підвести, аби це все зробити. І щоб що? Щоб потім це все пішло в протеоліз, бо це воно ніяк не може взагалі мати ніякої функціональної ролі. От, тому це потрапляє під категорію псевдогенів, воно регулюється так, щоб не витрачати клітинні ресурси. Інший момент, який може статися, це втрата інтрона. Інтрони дуже важливі для організації гену. Попри те, що здається, що простіше було, щоб був екзон, але інтрони мають свою роль. І так вже сталося, що от в нас є процес дозрівання матричної РНК, і якщо там не буде цього інтрону, то цей процес може не відбутися коректно. Бо там так само є свої особливості, і от якраз оця сплайсосома, яка там буде працювати, вона складається теж з РНК, яка теж десь якось кодується і теж робить свою роботу. І якщо цього інтрону не буде, то може відбутися все неправильно, і так само ми можемо мати оцей неправильний пептид. І те, що ще може статись, це часткова делеція. Це коли якраз ми мали ген, а хромосома така хк, і перевернулася, або якраз оця ділянка пішла до іншої хромосоми, і цей розрив відбувся по місці гену. І виходить, що ми маємо уривки, і воно не працює більше, тому це псевдоген. Але фактично є це більше таке, як умовне поняття, просто щоб позначити територію, яка колись щось робила корисне. І Оксана, а можеш прокоментувати коротенько про інтрони і екзони? Що це таке, чим вони відрізняються? Отут є момент. Коли ми говоримо про це, то вважається, що екзон – це та ділянка гену, яка кодує навіть не так, і навіть зворотньо. От ми маємо білок. Він має 100 амінокислот, а його ген кодує 300. І виходить, що та частина гену, яка кодує ці амінокислоти, вона називається екзоном. А та частина, яка не кодує, виходить інтрон. От, від зворотнього. По факту, в нас є альтернативний сплайсинг, і ці інтрони не такі некорисні, як може здатися. І це дозволяє нам, це якраз буде трошки далі, там про альтернативний сплайсинг і про інтрони. Але фактично інтрони дозволяють нам отримувати різноманітніші продукти від одного того самого гену. Тобто фактично ми можемо мати один ген, але він може закодувати дуже велику кількість варіативних продуктів. І насправді це дуже економно, тому що замість багатьох генів можна мати один, який ми просто будемо міксувати між собою, його ділянки. І це доволі зручно. Особливо, якщо врахувати, що це все можна запхати під один промотор, під один регуляторний елемент, тоді це взагалі просто. Легенько, замість того, щоб мати оцю купу генів, які доведеться регулювати окремо, і ще якось балансувати цю регуляцію між ними, щоб не було і конкурування, і при тому, щоб була якась функціональність. Роксолано? Так. Але якби було багато схожих генів, котрі там трішки відрізняються, щось трішки різне роблять, то хіба це не була б більш стабільна система, тому що втратити всі разом їх було б неможливо. Їх можна було б втрачати тільки по одному. А коли вони всі в одному місці, то можна їх всі якби вибити за раз. І так, і ні. З одного боку, я ж не говорю про те, що в нас є одна єдина копія цього гена. Багато генів, вони є дублікованими. Ось. Але по факту так, мати багато генів, які будуть працювати за паскою, це є зручно, це є надійно. Але з іншого боку, якщо ми маємо багато схожих генів, які мають схожий продукт, то перше, вони займають місце. По-друге, для кожного з них треба промотор. А для кожного промотора нам треба якраз фактори регуляції. Виходить, що чим більше нам треба регулювати якось схожі гени, які повинні якось відрізнятися між собою, тобто за проявом експресії, тобто за умовами, за контекстом, то в такому разі ми будемо стикатися з тим, що нам може потрібна бути складніша система регуляції. От, і в цьому проблема. І окрім того, якщо вони будуть експресуватися разом за однакових умов, це може давати нам той момент, що вони будуть конкурувати між собою
за амінокислоти, конкурувати за РНК нуклеотиди, будуть конкурувати за АТФ. І в такому випадку питання в тому, як налаштувати між ними цю регуляцію. От, а мені здається, що в тому випадку, коли ми маємо один ген, де ми маємо ці інтронних зон організацію, ми можемо заощадити на його регуляції, можемо заощадити на місці і можемо заощадити взагалі на сумарному використанні енергії для нього. От, власне, через альтернативний сплайсинг у нас йдуть антитіла. І це дозволяє нам сформувати, ох, яке різноманіття. Тому, в принципі, якщо ми коли-небудь стикнемося з якоюсь інопланетною формою життя, яка буде з білка і з нуклеотидів, ми завжди зможемо сформувати до нього якесь антитіло, яке його розпізнає, зможе зв'язуватись. І при цьому це все просто використовуючи альтернативний сплайсинг і вже ті наявні гени, які в нас є. В принципі, нічого нового придумувати не треба. От. І плюс альтернативний сплайсинг і інтрон екзону організації дозволяє нам зробити дуже велику цю різноманітність, фактично використовуючи менше ресурсів. Дякую. Прошу. І, власне, ось тут є схемка. Це про поширеність псевдогенів у бактерій. Зеленим тут підписані бактерії – це археї. Блакитним – це непатогені. А фіолетовим відзначені назви патогенних мікроорганізмів. І зелена смуга – це якраз йдуть кодуючі ДНК в них, кодуючі гени. А оце якраз жовта зона – це якраз є фракція псевдогенів. Тобто те, що колись працювало і тепер не працює. І в кожного, фактично, тут складно щось сказати, в кого є більше, яка є закономірність, бо залежно від виду, в кожного є своє якесь співвідношення, в когось є своя кількість. І навіть ті ж самі бактерії, вони суттєво відрізняються за тим, скільки в них є тих самих генів. І так само, скільки в них потрапило у цю категорію псевдогенів. Тому якогось такого узагальненого співвідношення, яке можна було би вивести, чи це до їхнього способу життя, чи до цієї умовної групи, до якої їх віднесли, чи це, що ніби археї, непатогені та патогені, то якоїсь закономірності вивести неможливо. Це більше як факт, що є оця бактерія, наприклад, термоавтотрофікус. Це архея, і в неї, наприклад, є 50 на 50 кодуючих генів і якраз псевдогень. А ми маємо, наприклад, як ось, наприклад, останню бактерію з патогенних, моноцитогенез, і якраз в неї дуже мало генів, і всі вони кодуючі. Тобто в неї взагалі немає цих псевдогенів. І тепер про регуляторні послідовності генів. Отут є момент, тому що ми маємо, от якраз є екзон-інтронна організація гена, ми маємо далі оці контрольні елементи, які якраз знаходяться до старт-кодону, і маємо регуляторні елементи, які знаходяться вже за кінцем, за стоп-кодоном. І виходить, що ми маємо на початку таку річ, як enhancer-silencer. Enhancer – це послідовність, яка підвищує експресію цього гену. Silencer – це та послідовність, яка, якщо з нею зв'язується її молекула, її сигнальний елемент, то вона замовчує цей ген, і він фактично не експресується. І ці елементи можуть бути як дуже близько, так і дуже далеко. От якраз в розумінні того, що ця некодуюча ДНК робить, доволі складно буває зрозуміти, тому що навіть оцей, здавалося, банальний регуляторний елемент, який ніби пов'язаний з конкретним геном, наприклад, з геном гемоглобіну, він може знаходитися дуже далеко, так що суто за розташуванням дуже важко їх якось функціонально пов'язати. А якщо ми маємо тільки послідовність цієї ДНК, то це фактично як ми маємо щось написане, але вирване з контексту. І, власне, тут якраз є момент того, що коли ми маємо оці регуляторні елементи, вони можуть утворювати отакі петельки. І в чому суть цих петелів? Що якраз на них накопичуються транскрипційні фактори, які якраз вже далі повинні приваблювати РНК-полімеразу, яка буде ініціювати транскрипцію або реплікацію,
І, відповідно, цей ген буде працювати. Отут якраз приклад енхансера, бо він бере і покращує експресію цього гена. Тобто його експресується більше. І ось приклади деяких послідовностей. І от якраз ми маємо промотори. От є людина, миша, дрозофіла, дріжджі та арабідопсис. І в них є так званий тата-бокс. От. І це доволі таки консервативна послідовність. Вона є що в людини, що в дрозофіли, що в арабідопсиса. І вона є консервативною. От. А є так само інший промотор, яким от якраз він відрізняється. Бо він має послідовності CC, AAT, AGGG, TG. І кожного з організмів може бути своя варіація. Кожного гена теж може бути своя варіація. І це попадає в категорію є сильні промотори, є слабкі промотори. І сильні промотори – це ті, які змушують цей ген прям як завод в три зміни. А слабкі – це те, що ну так, як ручна робота, потихеньку, помаленьку, колись він буде за 2 роки. От. І ось приклади ще кількох енхансерів і сайленсерів. І так само ми бачимо, що, наприклад, сайленсер миші і сайленсер фруктової мушки ТГ-АЦГ і ТГ-ТГГ. Тобто ми бачимо, що от ТГ одинаково і остання Г одинаково. Тобто що 2 нуклеотиди в нас замістилися. І це якраз нормальна варіативність, бо все ж таки в кожного навіть організму є оте, що транскриптивні фактори відрізняються, є свої ізоформи ферментів, і вони можуть бути більш чутливі або менш чутливі до певних послідовностей. От. А от, наприклад, енхансер рибки Даніо і енхансер кукурудзи більше якраз відрізняються між сайленсерами миші і фруктової мошки. Тобто тут йде більше в нас замін по нуклеотидах, і вони є набагато менш схожими. І тепер, мабуть, така найсум'ятніша історія. Некодуюча ДНК. З кодуючою все просто, але от некодуюча. Є так звана housekeeping. Це та, яка підтримує загальне функціонування. І сюди входить якраз рибосомальна РНК. Це до великої свободиниці, малої свободиниці. І якраз, щоб ви мали уявлення, уся ферментативна роль рибосоми вона не виконується пептидом. Вона якраз виконується величезним пептидилотрансферазним центром, який знаходиться в структурі самої рибосомальної РНК, і вона виступає рибозимом. Тобто це РНК, яка має каталітичну роль. І оця послідовність, в неї є найбільш консервативною, і вона взагалі майже незмінна між організмами. А от ці інші якраз зони, вони в неї відрізняються. І якраз оцей білковий панцир, який є на рибосомі, на малій свободиниці, великій, то вони виконують суто підтримуючу роль для того, щоб оця РНК мала правильне конформаційне розташування, і вона була стабільна, тобто її не возило, вона не ходила в різні боки, і щоб якраз її активний центр завжди був в одному місці і завжди був наближений щодо РНК, щодо цієї ТРНК, і відбувався синтез поліпептидного ланцюга. От, якраз ТРНК є іншою якраз оцією housekeeping РНК, і вона якраз виконує оцю роль в трансляції білка і взаємодії з нашою рибосомальною РНК. І якраз ці, вони є усіх організмів, окрім вірусів. Також сюди входять ще 2 такі менш відомі РНК, SNRNA і SNORNA. І оце малі ядерні РНК, а це малі ядерцеві РНК. І ось якраз малі ядерні РНК разом утворюють сплайсосому. І вони беруть участь в альтернативному сплайсингу. От. І якраз їхня альтернативний сплайсинг може регулюватися через те, якого типу ці SNRNA, взагалі яка їхня кількість, в якому вони місці, і яке буде співвідношення між їхніми кількостями. І це все дуже важливо для того, щоб була оця сформована сплайсосома, відбувався альтернативний сплайсинг або просто сплайсинг, і тому вона нам є така необхідна. А ось з іншого боку, у нас є мала ядерцева РНК, і вона виконує у нас роль у дозрівання рибосомальної РНК. І окрім того, вона виконує таку важливу роль, як псевдоурядування РНК.
ця річ вона дозволяє замінити урацил на псевдоуридин і таким чином зробити молекулу РНК більш стабільною і менш піддатливою до гідролізу. Тобто більш довговічною, щоб вона виконувала більше своєї функції. І не приходилося часто її робити заново, цикл молекули буде довше, і взагалі як устаткування стає довговічніше. Тому це нам дуже важливо. Бо ці ж самі малі ядерцеві РНК простіше наробити, ніж, наприклад, зробити ту саму рибосомальну РНК та ще й забезпечити увесь процес її конформаційної укладки та дозрівання, разом ще й з синтезом білка, який для неї необхідний. І тепер до всіх інших регуляторних РНК. І почнемо ми із мікро-РНК. І вона нам дуже потрібна для того, щоб пригнічувати трансляцію. От якраз ми маємо центральну догму молекулярної біології, де ми маємо те, що маємо ген, далі ми маємо РНК, і далі після неї білок. І хочеться ніби так думати, що скільки РНК зробиться, стільки і білка зробиться. Але насправді це далеко не так. І якраз оця мікро-РНК може суттєво урізати те, скільки в кінцевому варіанті цього білка ми отримаємо. І оце якраз дуже для нас важливо в контексті онкогенезу, от якраз як MRNA-21 це робить. І так само це є один зі способів захисту клітини від вірусів. І так само від ретровірусів. В принципі, це ж саме робить і siRNA, оця мала інтерферуюча. І вона тут має ще додатковий комплекс. Там є білок Дайсер, і воно ніби як цей білок розпізнає те, що в цитозолі є, не в цитозолі, а в ендоплазматичному ретикулумі, що там є дволанцюгові РНК. А дволанцюгові РНК – це не норма. Взагалі ніколи. Це може свідчити тільки про щось вірусне. Тому це те, що одразу розпізнається і зразу йде в утилізацію. І от якраз ці малі інтерферуючі РНК, вони зараз можуть дуже суттєво модифікуватися з наукових та лікувальних цілей і якраз використовуватися як спосіб пригнічення експресії якихось тих ж самих білків, які беруть участь у метастазуванні, наприклад. І відповідно метастаз буде припинений. І, наприклад, це покращить саму терапію. Також це може стосуватися там, де ми маємо апоптоз, і коли ми його досліджуємо, про те, як, наприклад, ту ж саму ракову клітину спрямувати до апоптозу. Тобто, щоб навіть зменшити саме терапевтичне втручання, а ніби як запустити сам молекулярний каскад, щоб проблема вирішилася сама собою. Тому ці малі, взагалі всі ці регуляторні РНК, вони є суперцікавими, їх є супербагато. І тут є дуже таке велике конструкторське поле, що з ними можна робити і куди їх застосовувати. Роксолана, а ти згадала про боротьбу з вірусами, да, якщо я правильно розуміла? Можеш ще про це сказати кілька слів, як це працює на віруси? Ну, ось, наприклад, ми маємо РНК-вірус. Є РНК-віруси, які... Здається, аденовірус є РНК-вірусом. І якраз коли цей вірус потрапляє в клітину, він розпаковує себе, а далі йому треба себе реплікувати. І він реплікує себе на базі ж себе. І він може використовувати або свою репліказу, яка є в нього в гені, або може використовувати репліказу господарі. І виходить, що поки він робить себе на базі себе, в цей момент він є цією дволанцюговою РНК. І це якраз той момент, коли його можна виявити і почати розщеплювати. Тому це такий момент, як спосіб захистити себе від вірусної інфекції. Бо з одного боку вірус може наробити дуже багато біди, а з іншого боку він має ряд проблем, як добиратися в саму клітину. І навіть не завжди він може успішно розпакувати свій капсид. І тут додаткова ще перешкода, як те, що ми маємо оці РНК, які будуть нас захищати від цього віруса, коли він раптом вирішить, що зараз він готовий реплікуватися і буде виходити. От, тому в цей момент його розпізнається, порізалось, і клітина зберегла себе. Чекай, я хочу уточнити. Ця регуляторна функція, ну, вона діє на зменшення виробітку білка, правильно? Тобто це, ну, у випадку з вірусами, я би сказала, що коли вірус починає реплікувати себе на основі себе. Так, тут мені, момент, я думала, що тоді навпаки, щоб з наших білків не
формувався вірус. Тоді я, напевно, не зовсім розумію. От такий момент. Під реплікацією тут от вірус, він має, наприклад, його генетичний матеріал – це РНК. Тобто для того, щоб створити себе самого ж, йому треба створити ще одну РНК і взяти, транслювати оці в кінцевому випадку всі свої гени, які там кодують оцей капсид, і для того, щоб себе запакувати. Але йому потрібно зробити ще оцю РНК, яку він засуне в капсид. І поки він робить оцю РНК, реплікує, то виходить, він сам є РНК, він є ніби як батьківська РНК. Далі він робить дочірню РНК. І поки дочірня РНК синтезується, то в цей момент вона є дволанцюговою РНК. От. І тут виходить, так, що... Але так? Як це пов'язано з обмеженням продукування білків нашою ДНК? Мені треба чекати. От тут є момент в тому, що загалом є така... От є парасоль, некодуюча ДНК. Далі є парасолька поменше. Це є регуляторні РНК. А далі є ще парасолька поменше. І це якраз парасолька мікро-РНК і поруч є парасолька оцей small interference РНК. І якраз там є дуже багато РНК, які виконують багато функцій. І в чому момент? В тому, що фактично зв'язування з РНК-вірусом – це є РНК-РНК. Тобто, коли РНК-вірус будує на собі. І так само, коли є РНК наша, матрична, яка кодує білок, і є інтерференційна РНК, або є мікро-РНК, вони зв'язуються, і там вони роблять оцю дволанцюгову РНК. Фактично, це все робиться для того, щоб зв'язатися, і це розпізнає ендо- і екзонуклеази, які в нас є. Вони розпізнають те, що є неправильна молекула, дволанцюгова РНК, яку треба різати. І це виходить сам механізм, який розвинувся і працює зразу і на полі зниження експресії, і на полі того захисту від вірусів. Бо він просто розпізнає дволанцюгову РНК. А дволанцюгова РНК може бути з різних причин. Дякую, да, тепер зрозуміліше. Прошу. От, і якраз говорили про транспозони, як їх можна контролювати, коли вони все-таки вирішують стрибати. От, то в нас для цього випадку є PIVI Interacting RNA. PIVI – це білочок, який сидить на оцій одноланцюговій РНК. Ця РНК специфічна до транспозонів, і коли транспозон себе реплікує, то вона його розпізнає, зв'язується, і далі екзонуклеаза знову бачить, що дволанцюгова РНК, і починається все різати. І, відповідно, захист працює. От. І фактично це є специфічний захист проти конкретних транспозонів, але з іншого боку ми маємо оці три загальні сімейства транспозонів, і все ж таки навіть коли буде синтезована якась молекула РНА, вона буде мати певну специфічність, навіть часткову, для того, щоб зв'язатися з якоюсь РНК-транспозоном. І в такому випадку вона навіть частково зв'язавшись, починає от те, що його починає розбирати, і цього достатньо. Тому навіть така напівміра, вона робоча. І оці якраз РНК, вони такі чуть поменше, а от є якраз така РНК чуть побільше. Це якраз мала РНК, яка пов'язана з тільцями кахала, каджала. Там по-різному якось її в літературі читають. І от якраз вона бере участь у дозріванні оцих малих ядерних і малих ядерцевих РНК, ті, які підтримують сплайсинг і підтримують рибосому. Тому виходить, ми маємо матричну РНК вгорі, рибосомальну і ТРНК. Далі ми маємо оці ядерні малі і ядерцеві РНК, які обслуговують оце все. А далі ми маємо оцю SCA РНК, яка обслуговує ось це. Тобто каскад РНК, яка підтримує дозрівання одна одної. От виходить, що вони роблять. І це доволі така заплутана, складна система із багатьма не завжди зрозумілими моментами інтеракцій і сигнальними елементами, чому воно взагалі так і за яких обставин відбувається. І от якраз оця РНК, вона робить якраз реакції хімічного її модифікації для того, щоб РНК дозріла. Тобто вона дає їй оце псевдоурядування, метилювання для того, щоб вона була стабільнішою. І якраз забезпечує метилювання. От. Це все, що потрібно для того, щоб оця молекула далі працювала.
Роксолана, а розкажи, будь ласка, ще як РНК, як вона регулює гаметогенез? А, гаметогенез. От якраз гамет, під час формування гамет доволі таки вразливий період може бути. І якраз це, думаю, що і пов'язано якраз з транспозонами, тому що гаметогенез пов'язаний з тим, що ми маємо ДНК в стадії еохроматину. І вона вразлива. І нам її треба захищати. І якраз вона, я думаю, що вона на цьому в основному зав'язана. Добре, дякую. Прошу. І РНК-історія триває далі. Це ще не всі РНК. Є ще РНК з колечками всередині. Є так звана циркуляторна РНК. І вона якраз бере... От вона вже йде більше як... сигнально. От. І вона може впливати і на онкогенез, і на проліферацію клітин, і на ряд багато функцій. І вона попадає в оце таке примарне поле, де її доволі складно буває спіймати і зрозуміти, чому і що, де вона виконує. І так само ми маємо оцю лінк RNA. Це якраз довга міжгенна некодуюча РНК. І от цікаво з неї є те, що вона бере участь в тому, щоб вимикати X-хромосому. Взагалі, в нас тут є момент в тому, що от коли ми маємо жіночі клітини, вони мають XX, дві X-хромосоми. Але завжди працює тільки одна із них. І вимикається вона, будь-яка із них, теж випадковим чином. І от якраз те, що ми можемо бачити окрас черепахових кішок, те, що вона може бути руда, а може бути чорна, і оце як пляма, це якраз через те, що в них випадковим чином вимикається X-хромосома, і якраз ми можемо бачити інший пігмент, який в них показується. І якраз оця плямка, фактично, вона є через те, що була батьківська клітина, яка поділилася, сформувала своє поле, яке генетично кодує певний пігмент, і, відповідно, далі вже ми маємо оцей окрас. І от якраз оця РНК бере в цьому участь. Але не тільки вона. Є ще природня антисенсова РНК. Вона фактично, коли ми маємо ген на протилежному ланцюзі до нього, може якраз синтезуватися ось ця над-РНА. І вона може бути використана для того, щоб знизити експресію того гена, який зроблений з протилежного ланцюга. І ця сама РНК бере участь і в цій же ж самій схемі із викмиканням X-хромосоми, і може працювати з купою різних елементів. І от якраз було досліджено, що оцей тип РНК регулює інсуліноподібний фактор росту, а він є дуже важливий для нас, для проліферації клітин, для навіть того самого метастазування раку. І виходить, що коли його багато, оцього інсуліноподібного фактору росту, то якраз можуть бути ряд метаболічних порушень, і дуже важливо його зберігати в певному такому гомеостатичному рівні. І от ця РНК це робить. Але так само вона бере участь і в регуляції кількості калієвих каналів. І, в принципі, не тільки їх, тому що оцей кластер, який тут представлений, KCNQ1, OT1, то він доволі великий, і він ніби має в своїй зоні багато генів. І сподіваюся, що останній зі складних таких типів РНК – це ЕРНК. Це РНК, яка взаємодіє з енхансером. І в такому випадку вона працює як фактор транскрипції. Тобто є білок, він знаходить промотор. Але цей білок просто сидить і він не працює. Має сісти на нього оця енхансерна РНК. І тільки в такому випадку піде далі сигнал і сяде вже сюди РНК полімераза і піде експресія гену. І виходить, що якщо цієї РНК немає, то нічого не відбувається. Тобто це є додатковий етап перевірки сигналу, чи справді експресія цього гену є необхідною. Бо ось, наприклад, для того, щоб оцей ген був активний, наприклад, ген гемоглобіну, схематично, то потрібно ось оцей регулятор білковий, це вже ще один ген зі своїм регулятором, потрібна оця РНК, ще один ген зі своїм регулятором, і вже виходить, щоб регулювати один ген, потрібно щонайменше ще два згори. Тому це дозволяє робити складнішу регуляцію із ніби
в рамках простих елементів. І от якраз в контексті терапії багато ось цих енсканцерних РНК пов'язують зараз із онкогенними факторами, з метастазуванням і якраз із шляхами уникнення апоптозу у ракових клітинах. І тому в них бачать таку мішень, з якими можна щось зробити і якось втрутитися в процес раку і зменшити його фатальність. А ні, це ще не все по РНК. Їх у нас багато, і вони роблять складну роботу. От, РНК взагалі як у нас працюють? У нас є тут ряд схем, як взагалі це відбувається. Є у нас момент, коли ми маємо невеличкі РНК-молекули, вони називаються рибосвічі. Коли там є певний метаболіт, вона змінює свою форму, і вона може впливати на експресію генів, їх збільшуючи. Якщо цього метаболіту немає, то вона виходить в неактивній формі, вона не працює. Інший момент, коли ми маємо вірус імунодефіциту людини, то залежно від того, яка форма у цієї РНК, від того і складається наступний сценарій. Чи вона буде реплікуватися, тобто чи буде йти трансляція, чи буде цей ген упаковуватися. Не ген, а власне цей геном цього віруса імунодефіциту. Залежно від її форми. Якщо вона має одну форму, вона йде далі на трансляцію. Якщо вона має іншу форму, вона вже упаковується в капсид і йде на вихід. Інший варіант – це тоді, коли ми маємо альтернативний сплайсинг і маємо взаємодію РНК із білками і з якраз продуктами цього альтернативного сплайсингу. І от якраз, можливо, це було про… Це якраз, може, і попаде під ту категорію про те, як регулюється альтернативний сплайсинг, що ось є певні сигнальні білки, які взаємодіють із оцими малими ядерними РНК, змінюють їхню форму, і через це змінюють те, яким сценарієм будуть оці інтрон-екзони вирізатися, і як вони будуть вставлятися разом, тобто зшиватися. От такий механізм. Також в нас ще від гіпотези про РНК-світ є така річ, як рибозими, тобто РНК з каталітичними функціями, якраз яка залежно від конформації може виконувати каталітичну роль. Ну, фактично, це дуже важливо для будь-якого ферменту, щоб активний центр був дуже близько до субстрату реакції. От, і тут якраз є варіант, де вона ніби як наближається, може провзаємодіяти, захопити, потритримати, реакція відбувається, і вже в такому випадку фермент працює, от якщо він є рибозимом. Також в нас є варіації рибозиму, от та сама РНК, та сама зворотня транскриптаза, далі ми маємо теломеразу, це так само рибозим, там в основі працює, каталітичну роль має. І також ми маємо молотоголовий рибозим, який якраз бере участь в саморозщепленні РНК. Ну, ми маємо нуклеази, які це роблять, а тут виходить як РНК, яка розщеплює інші РНК. От. Але нуклеази, вони йдуть ферментні, а оця ні. Інший механізм – це є як от якраз про рибосому, як наявність інших білків змінює конформацію і змінює оцю ферментативну активність. От, що оцей білок, він стабілізує конформацію, активний центр знаходиться в конкретному місці, потім він може взаємодіяти з своїми субстратами, і все відбувається так, як має бути. Схожа структура, в принципі, схожий сценарій працює і на менших РНК, от якраз на мікро-РНК і на малих інтерферуючих, де в нас є комплекс Дайсер для того, щоб взяти, розрізати оці всі дволанцюгові РНК. І залежно від його наявності, залежно від інших білків, які тут присутні, так і працює цей фермент. Десь краще, десь гірше. Є ще у нас варіант із оцими довгими некодуючими міжгенними РНК. Вони так само, їхня функція, наскільки вони добре її роблять, залежить від тих сигнальних та регуляторних білків, які до них дочіпляються і разом вже працюють. І от останнє, це я вперше взагалі сьогодні дізналася про це, про те, що можуть бути отакі динамічні взаємодії РНК-РНК-РНК-білок в такому, як щось схоже на РНК-гранули. І вони, виходить, мають якусь свою активність, і вони мають отакі якісь скупчення. На жаль, що саме вони роблять, мені не дуже так вдалося знайти,
От, але сам факт того, що вони є, і це вже цікаво. З РНК ще не все. Взагалі, чому вони нам дуже треба і чому про них так багато є сенс говорити? От якраз почнемо з того, що знайшла було цікаве дослідження. Називається «Ландшафт довгих некодуючих РНК в людському транскриптомі». І там дослідники взяли і подивилися взагалі, який є транскриптом оцих довгих некодуючих. І оті всі свої 100%, які вони дослідили, вони розділили за тканинами. Там були приблизно 32 тканини, але вони їх розділили в такі когорти. І дуже багато цих некодуючих РНК попадає в категорію «в легенях вони щось роблять», «в молочних залозах вони щось роблять», «у нирках їх є багато, вони щось роблять», «в яйцеклітинах», «у мозку», «у щитовидній залозі» та купі інших тканин. І кожна з цих має якусь свою регуляторну роль і дуже тканинно-специфічну. І в цьому дослідженні також ще подивилися про те, які з цих РНК є специфічними для профілю, коли є рак. І от якраз найбільше це було для карциноми. Це якраз був ренал, це ниркова карцинома. Там аж 215 оцих специфічних РНК, які суто в цьому варіанті є. Друге місце – це рак молочної залози. Там 134 було в них. І далі якраз найбільше було при раці щитовидної залози. Тобто ось ці всі РНК, вони специфічно з'являються тільки в цьому процесі. І це вже є причиною задуматись і пошукати, а які кращі способи лікування раку ми можемо розвинути, буквально відслідковуючи такі дрібнички, які, не знаю, років ще 20-30 ніхто би і серйозно не дивився. Тому оці РНК – це дуже складно, але це дуже важливо і іноді навіть цікаво. Альтернативний сплайсинг. От якраз альтернативний сплайсинг контролюється оцими малими ядерними, малими ядерцевими і також певними видами циркулярних РНК. І отут залежно від того, які вони, який комплекс сплайсосоми, мабуть, зібрався, і залежить від того, який кінцевий продукт вийшов. А взагалі альтернативний сплайсинг може відбутися з нами в купу сценаріїв. Він може бути таким, що інтрони вирізались, екзони всі зшилися. Якийсь екзон ми можемо пропустити? Можемо якийсь екзон взяти якусь невеличку зону його, а іншу пропустити. Може бути варіант оце якраз, коли ми маємо взаємовиключні екзони. Тобто, якщо, наприклад, ми беремо жовтий, можемо вибрати або червоний, далі або синій. Тобто, або такий, або такий. Також є варіант з альтернативними приєднаннями. Це коли ми можемо взяти якогось інтрона чуть менше, чуть більше, за от якраз по межі його кінця. Тобто оцього взяли більше якраз, цього взяли менше, його порізали по цьому 5-штрих, а ось цього теж взяли пізніше і теж менше, але по вже по місцю 3-штрих. Тобто якщо від початку, то 3-штрих, а якщо вже з кінця, то це 5-штрих. І альтернативний сплайсинг таким чином може грати в дуже багато варіацій, і от ніби фактично один ген, але раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім варіацій. І це не рахуючи того, що ми можемо ще між ними їх перегрупувати і збільшити оце число тим, що оці самі сценарії з альтернативними сайтами, з оцими альтернативними вставками, просто робити з усіма іншими елементами. Або можна навіть з кожним з них зробити. Або можна подивитись на кожного з них як взаємовиключний. Тому один ген, а варіацій дуже багато. А тут мені дуже сподобалась схема, але перші джерела я не знайшла, автора я знайшла, але в нього нічого не було. Тому це все схематичне подання. Багато і мало некодуючої ДНК. І оці графіки, вони йдуть про те, що от на нижній вісі це у нас є розмір геному, від найменшого до найбільшого. А по іншій вісі це у нас є на цьому графіку гени, які кодують білок. Тобто так само, від меншого до найбільшого. І ось тут проведено пунктиром співвідношення, яке приблизно наближається до 1%, 10% і 100%. І цю схему я вважаю достатньо таки акуратною і репрезентативною. І от якщо ми візьмемо віруси, от, то в них доволі малі геноми. Але при цьому майже всі 100% з них є білок кодуючі.
для віруса майже недосяжна розкіш для того, щоб мати ще щось в своєму геномі, яке може бути не про нього, тому що, по-перше, в нього і так є небагато часу. Далі йому треба швидко себе реплікувати. І чим швидше це буде відбуватися, тим більше еволюційний успіх він матиме. В принципі, в прокаріотів схожа історія. У них дуже швидкі темпи розмноження, і якщо вони не будуть їх підтримуватись, то їх буде витіснено з їхнього середовища. Але тим не менш є бактерії, які виживають в антарктичній пустелі, і є грибки, які виживають в антарктичній пустелі. І в них один поділ може тривати приблизно 11 років. Тобто між поділом до поділу минає 11 років. І вони живуть десь там у закапалках печери, і це все відбувається дуже довго. Але навіть в таких екстремальних умовах мати оцю додаткову ДНК може бути екстремальною і нерозважливою розкішю. От. А от коли ми вже говоримо про рослин, у них якраз оця кількість кодуючих генів, вона менша. Вона може вже наближатись до 10%, до 1%. І якраз в полі між 10% і 1% якраз знаходяться більшість хребетних тварин. Тобто якраз досить організовані тварини з складним тілом, складним метаболізмом. І у них якраз оцих кодуючих генів найменше серед усіх інших. Наступний графік поруч – це сама, але стосується інтронної ДНК. Чому цей графік так намальований, що там деякі організми мають більше кодуючої ДНК, ніж 100%? От тут я думаю, що, от, по-перше, ця вісь, вона є доволі таки умовною. І окрім того, цю кукличу точку сюди ставили, то її старалися поставити згідно оцих відміток на шкалах. Отут, де відповідає геномному розміру, тобто це по шкалі X має точка відповідати, а має відповідати ще точці Y до того, яка кількість в ньому є оцієї кодуючої ДНК. Тобто, от, наприклад, 10 в нульовій степені, от тут воно робить квадрат, тобто тут точка має бути. А якщо ми маємо от якраз оцю точку, яка просто трошки вища, це через те, що вона має отут перетинатись з осями. Але для мене і так також є оце цікаво, чому тут справді її так поставили. Це може бути або через те, як статистично оброблялися ці дані, або може бути через якісь фактори, які поки мені невідомі, які можуть стосуватися того, яким магічним чином в організму може бути один розмір геному, а при цьому протеїн кодуюча ніби на шкалі відповідає більше. І при цьому ці дві точки належать грибкам. Це цікаво. Я якось на це навіть не звернула увагу. Може це йдеться про якийсь неядерний геном або ще щось? Та, в принципі, ядерний і неядерний геном – все одно тут іде мова про загальний розмір геному, тобто ядерний і неядерний він мав би сюди разом сумуватися. І все ж таки, той, який кодує білки, так само. Навіть якщо це була б мітохондріальна, то мітохондрія має свої гени, вона має свої білки, які робить. І, відповідно, вона так само мала б потрапляти в цю категорію. Я думаю, що оскільки я не знайшла перше джерело і якусь статтю, де це ретельно прописано, то можемо просто, що це просто помилка візуалізації або статистичної обробки тої людини, яка цим займалася. Бо це справді дивно, якщо зі 100% геному 110 мають якесь значення. Це справді якось дуже дивно, звідки ці 10% беруться. Зрештою, ця схема тільки демонстративна, а не претендує на якусь точність. А може це той випадок, про який Гофстеттер писав, коли одна ділянка бере участь в кодуванні двох білків, типу, коли її там вона одночасно кінець попереднього і початок наступного? Я спробую пошукати, бо якщо така річ мала би існувати, то мені здається, що тут мали би в цій категорії попадати не тільки гриби. Тут якраз гриби попали, деякі одноклітинні еукаріоти і зелені водорості. Бактерії... Може, це через те, що у них загалом дуже багато цих кодуючих ДНК, і тому так вийшло?
На жаль, я не знайшла взагалі, чому вони так рахували. А цю схему я взяла тільки як загально демонстративну, щоб приблизно оцінити, які тенденції є і як співвідносяться, наприклад, віруси з бактеріями, з грибками і хребетними тваринами. То я можу тільки пошукати про це. Мені стало цікаво, дякую за зауваження. Я постараюсь знайти відповідь якомога швидше на це. Бо навіть якщо ви обрати варіант, де один ген ніби як плавно перетікає в інший, то, в принципі, гіпотетично, це мало би бути враховане на схемі, як все одно контекст будуючої ДНК. І так само бути і в контексті сумарної ДНК. Бо, по ідеї, нижня шкала – це від початку геному і до останнього нуклеотиду мало би бути. І, власне, схожий графік, але зі схожою чуть-чуть проблемою, який стосується інтронів. І от якраз інтрони – це та розкіш, яка недосяжна вірусам. Тут навіть менше, ніж 0,1%, в них її взагалі немає. Так само багато бактерій так само цього не мають. В цю ж категорію потрапляють деякі одноклітини еукаріоти, деякі грибки. Але тут так досить так розповзлося у цьому контексті того, скільки цих інтронів є, якраз найбільше для грибків. От вони можуть мати від дуже-дуже мало, аж до 10% і навіть більше, ніж це. І найбільше якраз інтронів мають в собі не безхребетні тварини, рослини, деякі зелені водорості і хребетні тварини. І останнє в цьому ряді – це якраз про мобільні елементи. І так само, найменше мобільних елементів мають якраз деякі грибки, бактерії, одноклітинні еукаріоти, але тут доволі так розповзлося. І виходить, в когорту, де є найбільше мобільних елементів, попали саме рослини. І вони, оці мобільні елементи для них є способом підвищення мінливості в середовищі. І це дуже важливий фактор у їхній адаптації, тому що коли все своє життя стоїш на одному місці, треба весь час адаптовуватися. І от якраз для того, щоб це забезпечити, підвищити внутрішню варіативність геному, і існують оці мобільні елементи, які можуть це робити. І таким чином рослини експлуатують оцей мобільний механізм. І була, здається, колись Нобелівська премія, видали одній жіночці, яка досліджувала кукурудзу, і якраз в кукурудзі дослідили найбільше ці мобільні елементи. Правда, не пригадую, якого року Нобелівська премія, а потім та жіночка досліджувала цю кукурудзу, їй дали Нобелівську премію, а вона далі поїхала досліджувати свою кукурудзу, бо вона дуже любила ту свою кукурудзу і ту свою роботу. І так, що дивитися на загал, то доволі спрощено, але загальна структура геному от в прокаріоті, вона виглядає так, що ми маємо гени, маємо певну кількість міжгенних варіантів, але це все так доволі компактно. В еукаріоті до цього додаються вже екзон-інтронна організація, це в одноклітинних. От, а в багатоклітинних вже додаються і оці великі такі міжгенні території. І вся організація генів, вона йде якраз більше така екзон-інтронна в превалюючій більшості. І якщо так дивитися на загал, яке еволюційне значення і взагалі побутове, адаптивне має значення оця некодуюча ДНК, то ми опиняємося на такій гойдалці, де з одного боку ми маємо багато некодуючої ДНК і мало некодуючої ДНК. І от якраз багато некодуючої ДНК має свої плюси. Ми, по-перше, можемо зробити цікавіші способи регуляції експресії генів. Можемо краще адаптуватись до середовища, бути більш чутливими, запускати складніші каскади, які можуть бути економнішими в кінцевому варіанті і підвищити наше виживання. З іншого боку, коли є багато цієї некодуючої ДНК, вона дозволяє зберегти цей генетичний матеріал, дозволяє зробити і ось це таке поле, де можуть розвинутися мутації, при цьому не зачепити основний геном. Навіть якщо взяти іонізуюче випромінювання, то іонізуюче випромінювання, ну, подивімося очима іонізуючого випромінювання. Для нього геном – це мішень. І якщо ми маємо так, що якщо ми маємо молекулу вірусу, то виходить, що увесь його кодуючий геном 100% – це є мішень. І якщо там опиниться мутація, то фактично це буде у чомусь важливому. Якщо це іонізуюче випромінювання,
полетить в більший геном, де є багато цієї некодуючої ДНК, то вона неспецифічно зробить мутацію там, де, в принципі, нічого важливого і не відбувається. І це дозволяє захиститися. Але тут є ще інший момент. Знову ж таки, очима випромінювання. Геном віруса, він надзвичайно маленький. І виходить, що ця мішень так само дуже маленька. В неї важко попасти, але якщо попадеш, то для віруса це фатально. А якщо ми вже дивимося на геном крупніших організмів, виходить, що мішень більша, і в неї попасти простіше. Але якщо попадаєш в неї, то наслідки не такі фатальні. Тому це палиться з двома кінцями. Але водночас, це коли є багато цієї некодуючої ДНК, це має ряд недоліків. І серед них те, що, перше, це дорого. І уявіть собі, бути багатоклітинною організмом, мати величезний геном, який треба кожного разу реплікувати під час кожного клітинного поділу. Скільки це треба енергії? Скільки це треба безпеки для того, щоб цей клітинний поділ відбувся? Скільки це треба врахувати купу факторів в цьому клітинному циклі, щоб це все не зарогінилось? В такому випадку геном є дуже дорогою, дорогим таким елементом, який складно підтримувати. І якщо організм не може собі це дозволити, то він і не зможе його надбати. Відповідно, це вже постає руба питання екологічної ніші цього організму і його еволюції. Водночас, оскільки геном великий, і, наприклад, коли ми беремо людський, то в ньому 40% цих стрибаючих елементів, то ми ніколи не знаємо, що, коли і куди почне стрибати. І коли відбувається процес старіння, коли є хронічне накопичення стресу, коли є хронічне ось це низькоінтенсивне запалення, то це спонукає тому, що хроматин розкручується, ми маємо еохроматин, то в такому випадку ми маємо і більшу кількість ось цих хромосомних мутацій і того, що мутації, які спричинені стрибанням транспозонів. І тому це виходить проблемою, що ніби з одного боку він може захистити нас, а з іншого боку він для нас є і прихованою проблемою, яка накрита ковдрою. І на іншому варіанті, коли ми маємо мало некодуючу ДНК. Ну, по-перше, це дешево. А по-друге, якщо ми будемо мати мутації, то, відповідно, вони не будуть попадати в якусь таку умовну зону, де ті ж самі транспозони, це не буде стрибати. Далі так само ми можемо не мати оцих пошкоджених РНК, які можуть навіть той самий момент мати порушену регуляцію і знижувати експресію якихось нам дуже важливих білків. Тобто це йде для певною мірою менше ризиків. Ну, чим менше геном, тим ніби легше ним оперувати. Але з іншого боку, ми маємо те, що по нас вдаряє менша генетична різноманітність. І якщо є невеликі популяції, то це критично. І якщо є зміни в середовищі, або раптом відбувається якась екологічна катастрофа, або відбувається, наприклад, прихід іншого виду, з яким починається конкуренція, то в цьому випадку буде складніше йому протистояти. І так само ми будемо мати обмежену регуляцію генів, яка буде якась простіша, ригідніша і буде працювати доволі таким примітивним чином. Так, деякі прокаріоти мають інтрони, ба більше, археї мають свій геном, упакований доволі таки хромосомоподібним чином. У них є навіть, здається, білки, які мають щось схоже у своїй будові за гістонами, але якщо наші мають до 8 субодиниць, якщо не помиляюсь, то в них тільки одна. Кукурудзяна леді не знаю, але історія про неї – це правда. І, власне, як взагалі оця некодуюча ДНК впливає на хромосоми? По-перше, коли ми маємо бактеріальні хромосоми, то вони доволі просто організовані, вони є циркулярні, вони мають свої особливості, але по факту розвиток їхнього генетичного матеріалу і взагалі як він виглядає, залежить від того, які плазміди їм передаються, які мутації так само там відбуваються, який горизонтальний переніс генів відбувся. І так само на це може впливати фактори навколишнього середовища, які якраз дають мутагенез. І от я не дуже зосереджувалась на цьому, бо все ж таки ми хребетні. І куди цікавіше дивитись на когось, хто схожий на нас. Це якось ближче до себе сприймається.
От. І еволюція хромосом, тут йде загальний контекст того, як вони можуть змінюватися їхня форма та організація. І от, от якраз в блоці А ми бачимо, що хромосоми можуть бути різними. І от якраз оця зона з центромерою, вона може бути посередині, ближче до одного з кінця, майже на верхівці або аж в кінці, тобто ця телоцентрична, там де теломера є. Або бути такою, яка має якісь супутникові елементи. От, тобто це таке невеличке відшнуровування. І от Б – це про те, як може сама хромосома проходити якісь такі зміни в межах себе самої. Оце якраз там є варіанти, коли ніби відбувається інверсія. І от вона якраз може відбутися якраз біля зони центромери, або може бути відбутися сама в зоні хроматиди, сама собі просто гоп-гоп перевернулася, щось помінялося, розташування генів помінялося, це, можливо, вплинуло на експресію генів, а можливо, і не вплинуло. Але якщо, наприклад, якісь гени, які були ближче до центромери, опиняються в зоні теломери, то вони вже далі попадають під те, що теломера скорочується, і вони потрапляють під роздачу разом з нею. І це є зона вразливості, яка загрожує втрати функціональності і загибелі організму. Далі є варіанти, коли відбувається рекомбінація між хромосомами, яка може відбутися між гомологічними, негомологічними, яка може відбутися однаковими ділянками за розмірами, а може відбутися різними. І таким чином виходить, що, наприклад, дві схожі за розміром можуть стати в кінцевому варіанті різними за розміром. І виходить, що тоді якийсь пакет генів опиняється в іншій хромосомі, може попасти під інший регуляторний елемент, і там починається якась третя історія. Також є варіанти, що сама хромосома, в неї випала ділянка, відбулася делеція. І є варіанти, коли в неї вставився якраз цей фрагментик, але від іншої хромосоми, в якої так само була делеція, але оцей фрагмент захопився від неї. Також є варіанти, коли є оця серія злетів та розриванням між хромосомами. І воно якраз дозволяє суттєво змінити вигляд хромосоми, змінити оцей ландшафт генів розташування на ній. І він так само може бути або спровокований мутагенними процесами, а може бути спровокованим якимись внутрішніми регуляторними процесами. І, власне, отут нижче, вже там, де все таке кольорове, це процес, як із... От було, ми мали три хромосоми, стало дві, стало чотири. І як ці всі кількості можна регулювати, і як з одної кількості хромосом можна зробити декілька. І хромосоми дуже такі, насправді, лабільні на свої перебудови. Є хромосомні місця, які є менш вразливими до цього, є хромосомні місця, які є більш вразливими до цього. І от якраз є така величина, як моргани. Це умовна відстань між генами. Чим менше це число, тим гени ближче. І тим більше ймовірність, що коли щось таке відбудеться, то вони підуть разом два в пакеті. А якщо вони далеко розташовані, число моргана велике, там, наприклад, 100 морган, то в такому випадку, якщо відбудеться оця зміна структури хромосоми, то ці гени, навіть якщо вони були умовно в одному регуляторному кластері, наприклад, брали участь у відповіді на посуху, то виходить, що ми маємо розірваний каскад. От. І далі, як буде відбуватися історія і нове налаштування системи регуляції, то це доволі таки складна історія. От. І, власне, взагалі мутагенез у хромосомах відбувається за рахунок оцих перенесення транспозонів і ретроелементів. Вони можуть дублікуватися, вони можуть видалятися, вставлятися, перестрибувати, а також там є така річ, як прослизання реплікації. Тобто це варіант, коли може синтезуватися довший ланцюг, аніж він мав би бути на базі одного гена. Тобто коли ДНК полімераза йде, вона в якийсь момент може додавати нові нуклеотиди, тоді ще коли попередні не закріплені. І виходить, що формується вигин, така петелька, і що один з ланцюгів стає довшим.
Окрім того, сам тут мутагенез, він залежить вже від чинників середовища, наприклад, той самий ультрафіолет, іонізуюче випромінювання. Але воно ще залежить від самих оцих РНК і ДНК полімераз, тому що в них є свій коефіцієнт помилок. І кожна з них має свою помилковість, і деякі з них вміють так, що вони насинтезували, а потім можуть повернутися і вирізати помилки. А деякі є, які просто йдуть вперед і залишають помилки. Плюс, окрім того, точність оцих РНК і ДНК полімераз може залежати від самих чинників середовища. Якщо в клітині все погано, то і складно розраховувати на те, що з ДНК полімеразу на роботі теж все буде добре. Бо якщо є, наприклад, дуже багато активованих форм кисню, вільних радикалів різного походження, якщо ми маємо якесь, наприклад, гіпоксію, або будемо мати якісь інші фактори, які впливають на структуру цієї ДНК полімерази, то в такому випадку вона буде гірше спорюватися зі своєю роботою. І тут ще є момент, що от якраз оці регуляторні РНК, які вони є, от вони якраз ще можуть впливати і на репарацію РНК. І навіть на той процес, коли ультрафіолет або невеличке іонізуюче випромінювання наробило мутації, то оця репарація буде залежати від регуляторних РНК і від того, скільки їх є. І якщо їх немає, або вони мають, наприклад, або не синтезувалися ті, які беруть участь в інших процесах, то ми можемо просто не отримати те, що клітині зараз необхідно. Ось, власне, тут про хромосоми, починаючи від загального предка. І, наприклад, гідр, медуз, губок. Це, здається, головохордові і ці молюски. І тут фактично одним кольором показано те, як схожі... Це одна група генів. Тобто це гени, які відповідають за якийсь схожий процес. І ось ці рисочки – це є кількість хромосом і їхній розмір. І ми можемо побачити, що через купу років еволюції багато генів перетерпіли міграцію. Тобто вони змінили дислокацію своєї хромосоми, що фактично є відображенням цих хромосомних явищ, як хромосоми зливалися, як вони мінялися своїми частинами. І ось, наприклад, є оці хромосоми внизу, де в них, в принципі, все лишилось, як і було. Тобто, що в гідри, що в медузи, що в губок, то в них певна група генів знаходиться в певній хромосомі, і воно відповідає. Але ось є ряд генів, які просто змінили своє розташування. І от коли ми маємо злиття хромосом, то от якраз перегрупування генів може піти за різним сценарієм. І от, наприклад, коли ми маємо хромосому, всередині неї перше можуть міняти своє положення гена. Тому що навіть коли ми маємо ці транспозони, вони так само можуть і навіть захопити на себе якийсь ген. І навіть коли ми маємо оці модифікації, коли сама хромосома, наприклад, перевертається частинками сама в собі, або ці повторювані елементи. От якраз вона перевертається по повторюваних елементах, тобто де є схожі місця з однаковою послідовністю моноклеотидів. От по цих місцях вона робить отак. І отак вона може відбуватися у межах самої хромосоми. Є варіанти, коли хромосома зливається, наприклад, по кінцях, тобто кінець одної, кінець іншої злилися по теломері, то в такому випадку кожна з них окремо може перегруповуватися в межах самої себе, ніби як батьківської. Є варіанти, коли оця частинка, наприклад, просто вставилася в якийсь момент ніби всередину попередній, яка вона була, і тоді відбувається оця перекомбінація вже з урахуванням цього. От, коли, якщо була оця така суцільна, то тепер вона ніби розділена. І є варіант, коли... Так? Вибачте, перебуваю. Але що в такому випадку з теломерами відбувається? Вони лишаються там, чи вони десь видаляються? Фактично, теломера є теломерою, тому що вона так, ну, теломери є теломерою, тому що це сателітна ДНК на кінці хромосоми.
І сателітна ДНК, в якої є конкретний процес, там скорочення теломера під час кожного клітинного поділу. Тобто вона так по чуть-чуть скорочується. В принципі, ця послідовність за самою своєю суттю доволі схожа на ту послідовність, яка в нас є біля центромери, це в центрі хромосоми. І в такому випадку та ділянка, яка була раніше теломерою, просто тепер стає зоною при центромері. Але фактично вона перестає бути теломерою, бо вона більше не на кінці, і вона більше не скорочується. Ось так вона працює. А, зрозуміло, дякую. Прошу. І є варіант, коли дві хромосоми злилися, і починається у них оце хаотично, гени перегруповуються, і оця вже дві раніше оці хромосоми стають ніби як однією цілою. І от якщо так простежити стосовно губок, кнідарій і хордових, то ми маємо варіант, що в загального спільного предка в них було 27 хромосом. Але, наприклад, до губок вже дійшло 23 хромосоми. Тобто якісь дві хромосоми у нас фактично ніби як анігілювалися, а одна переміксувалася. У кнідарій ми маємо варіант, де 6 хромосом переміксувалися. А коли ми вже доходимо до хордових, ми маємо варіант, що 4 хромосоми переміксувалися. І того ми, відповідно, з 27 хромосом отримали для губок 23, для кнідарій 21 і для хордових 24. І як взагалі ця ситуація виглядала? От ми мали загального предка для хордових. У нього було 17 хромосом. А далі, от тут вже йдуть отакі розходження. І червоною зірочкою позначений варіант тоді, коли відбулася дублікація геному. І дублікація геному, отут було 17 хромосом, отут стало 34. От перша точка 17, отут вже точка 34, а отут він ще раз подвоївся. Але за рахунок того, що багато хромосом злилися між собою, їхнє число було 54, потім 50. І далі маємо для амніот уже 49 хромосом. Але ось, наприклад, там, де вже розходиться на хрящові риби, то там відбулася ще раз дублікація. От. І фактично оця вся схема показує того, що хромосома – це не постійний такий, це не є константа. Це упаковка генетичного матеріалу, генетичний матеріал, який може змінювати свою форму, може змінювати своє розташування, може перегруповуватися з іншими якраз хромосомами. І ці події, вони можуть відбуватися самі по собі, або можуть відбуватися під дією мутагенних факторів. А звідки ми знаємо, скільки хромосом було у спільного предка? О, це хороше питання. От, і в основному це алгоритмічно зворотньо намагаються дослідити за рахунок того, що от коли, наприклад, ми маємо людина і курка, у нас мав бути якийсь спільний предок. Порівнюється геном, порівнюється те, на які хромосомі деякі гени розташовані, і як вони могли бути. Далі, наприклад, порівнюється людина, курка і, наприклад, далі хто вони ще. Можемо взяти, наприклад, оцей комодський варан. Ніби ще на ступінь нижче і подивитися, яка там картинка. Далі нижче варана, наприклад, візьмемо якесь хордове. І виходить, таким зворотнім чином ми будемо бачити, як змінюється оця картинка. Але по факту це буде йти про те, що є якісь консервативні гени, є якісь консервативні послідовності ДНК, і будемо бачити, що, наприклад, в одного виду вони так стрибнули, а в цього так вони. Типу, таку картинку мають. І, відповідно, за цим можна це відмоделювати назад. От. І оця картинка зліва, вона стосується, власне, хордових. А от справа це стосується арабідопсис, оця різушка талі. І от там, коли брали селекцію, там був попередній арабідопсис лірата, і в нього було 2, 4, 6, 8 хромосом. А в арабідопсиса талі є якраз 5 хромосом. Ну, і виходить, що така перекомбінація відбулася за рахунок ряд транслокацій, злитів та інверсій хромосом, які якраз дозволили втратити якийсь елемент. От, наприклад, отут була оця хромосома АК1, вона отримала оту додаткову зону і перекомбінувала з хромосомою АК2. І виходить, що ось ця зона, там де F3, от, яка ніби як була теломерами, вона вирізалася, і це стала одна єдина хромосома, така суцільна.
І фактично, якщо так подивитись на оцю різушку Таля, то кожна її нова хромосома є перекомбінацією хромосом із її предкової форми, з предкового виду. І це так само відбувається, чи це в рослин, чи це в тварин. Тобто це процес, який характерний на загал для хромосоми. І вже ми майже закінчили з цим всім. Питання в тому, як некодуючу ДНК досліджувати. І тут можна розділити це на умовні два блоки. Ми можемо досліджувати її методами біоінформатики, і ми завжди потребуватимемо ці дані підтверджувати лабораторно. В чому момент? Ми, перш за все, коли працюємо з некодуючою ДНК, ми маємо послідовність. І далі ми можемо її аналізувати згідно різноманітних баз даних. Це може бути бази, наприклад, Noncode, Ncode, Gencode, MiRBase. MiRBase, воно дозволяє нам якраз говорити про оці некодуючі РНК, регуляторні. І ми оперуємо поняттями паралогами. От коли ми маємо ген, який дублікувався, і таким чином, наприклад, ми отримали гемоглобін А1 і гемоглобін А2. Тобто ніби як дві субодиниці, які потім з'єднуються і вже мають якусь свою третю функцію. А є ортологи – це коли є гомологічні гени в різних видах, які збереглись від спільного предка. І отут вони вже можуть виконувати різну функцію. Тобто ген 1 потім, ну, попередньо це був один ген, він успадкувався, але в кожного з організму він міг піти по своїй еволюції, і потім він може працювати по-інакшому. І якщо я не помиляюсь, от, наприклад, в нас є бета-амілоїд, то він попадає в категорію ортологів, і в нас він є фактично як найсильнішим антимікробним пептидом, який працює в нервовій системі. Ну, взагалі, в принципі, серед хребетних це є найсильніший антимікробний пептид. Але, наприклад, він є ортологом транспортера міді. В іншого організму цей самий ген синтезує білок, який виконує роль транспортера міді. І здавалося, що ніби один той самий ген, який йде від одного предка. Але його подальша роль і доля може бути дуже несподівана. В чому взагалі є проблема? Чому ми не можемо просто зупинитись на тому, що ага, ми пробили по цій біоінформатичній базі даних, все добре, ми знайшли це, точно знаємо, що воно робить. Перша проблема в тому, що коли ми працюємо з різними організмами, перше є окремі бази даних, які, наприклад, спеціалізуються по арабідопсису, по мишах, по даніорерію, окремо по мушках, окремо по людях. І якщо пробувати вбивати одну і ту саму послідовність в різних базах, ми можемо отримати різний результат. Плюс різні бази даних можуть мати різне наповнення, і так само ми можемо отримати результат, який буде складно співставити. Бо, наприклад, ми введемо цю некодуючу ДНК, вирішимо порівняти. І ми можемо побачити, що ага, ця база даних пропонує нам 19 так само незрозумілих некодуючих ДНК послідовностей, які мають незрозумілу функцію, і останнє оновлення тут було у 2005 році. А можемо ввести в іншу базу даних, і там вже якісь цікавіші результати, але вони співставляються, наприклад, з мишею, а в нас результат наша ДНК по даніорерію, по рибці. І тут питання, що робити і як взагалі тоді в кращому випадку спробувати це порівняти. І ми можемо якраз брати оці функціональні бази даних, бо може справді пощастити, гарно воно знайдеться. Але з іншого боку ми впираємося в те, що все одно, навіть якщо ми знайдемо, ми все одно на 100% не можемо бути впевнені, що це взагалі таке. Особливо, якщо ми це виділяємо вперше, і намагаємося порівняти свої дані з даними дослідниками. Тому нам треба підтвердити це лабораторно. І що ми будемо підтверджувати лабораторно? Перше, ми можемо взяти, секвенувати не всю хромосому, не весь геном, а якусь, наприклад, конкретну частину. І відповідно так вибрати місце, там спроєктувати праймери, так, щоб воно спрацювало, наприклад, третя хромосома, от таке якесь коротеньке місце, от така хромосома, а тут оце десь ближче посередині, щоб цей фрагмент взяти. І, наприклад, таким чином ми можемо перебирати, взагалі розуміти, де це знаходиться. Взагалі, скільки, наприклад, копій цього є по геному, де воно може розташовуватися і біля яких елементів може бути.
ось що це ми можемо спіймати. Інший момент, ми можемо взяти, втулити туди імунопрецепітацію хроматину і пошукати якісь оці регуляторні елементи промотори. І зрозуміти, ага, чи це попадає під якийсь промотор разом з захистом від зневоднення, чи це попадає з відповіддю на, наприклад, на інфекцію, чи це попадає разом десь на ріст і розвиток. І таким чином вже зробити якусь таку загальну картинку, в якому контексті ця некодуюча ДНК починає працювати. Бо якщо ми маємо тільки послідовність, ну, фактично, вона без контексту нам ні про що не каже. Також ми можемо ще погратися з РНК-інтерференцією, так само ніби знижувати експресію цієї ДНК, оцієї некодуючої, і таким чином дізнатися, ага, ми зменшили її секрецію, її стало менше, і щось ми дивимося, щось у нас цитоскелет розсипається, щось недобре, ось щось у нас ядро не тримається. І таким чином ми можемо побічно дізнатися, в яких процесах це бере участь. Ще ми можемо спробувати зробити репортерні гени. Тобто, наприклад, взяти той же CRISPR-Cas9 і вивести лінію, наприклад, організму або клітин, або мишей, наприклад. І де ми будемо мати, наприклад, цю некодуючу ДНК, яку ми вважаємо, що вона там щось робить, і в кінці неї вставити сюди, наприклад, зелений флуоресцентний білок. І таким чином ми, наприклад, можемо дізнатися, чи ця некодуюча ДНК, її більше. День, вночі, коли організм поїв, чи в нього гіпоксія, чи зараз буде організм розмножуватися, чи, наприклад, зараз в нього посуха. І отаким чином ми можемо зрозуміти, ага, тобто є якісь причини, чому цього стало більше. І тобто це додатковий спосіб відстежити, а що не так. Плюс є додатковий момент, можна пробувати відстежити епігенетичний аналіз, тобто якраз оці модифікації гістонів. І якраз от коли ми маємо якесь, от перед геном є регуляторний елемент, оцей промотор. І є перед ним ще так само може бути цей енхансер, сайленсер. І ми можемо оцим антитілом, яке має оцю мітку, ми можемо пошукати, а чи там немає метилювання, а чи там немає якихось модифікацій, які є якісь дуже специфічні. Якщо, наприклад, ми бачимо, ага, це у нас некодуюча ДНК, але, наприклад, там в неї в попередньому регуляторному елементі скрізь є метилювання. Тобто вона є, вона невідомо, що робить, так ще й організм заблокував її синтез, бо вона йому не потрібна зараз. От. Ще отак можемо зробити. І от є якраз варіант з транскриптомним аналізом. Це тоді, коли ми шукаємо не просто некодуючу ДНК, а шукаємо оцю регуляторну РНК. І виходить варіант, що ми таким чином зможемо взяти, по-перше, зробити... Ми підготували зразок, далі виділили цю РНК, далі розігнали її на ПЛР, щоб її стало більше, щоб ми могли з нею легше працювати. А далі ми її розганяємо в електрофорезному гелі в желейці, там залежно від маси. А вже далі можемо окремо бачити, ага, ця важить стільки, такий розмір має, ця має такий заряд, ага, це ми далі вже можемо виділяти, а далі окремо аналізувати ніби як кожну фракцію. Так ніби як розділити на хроматографії, щось схоже до цього. І таким чином ми можемо це досліджувати. І біологія не була би біологією, якби на кожному етапі не було багато проблем. І от якраз перша проблема – це те, що ми не маємо для некодуючих ділянок прямих функціональних даних. І ми не можемо прямо з послідовності щось сказати. Нам потрібно завжди йти в лабораторію, в мокру науку, бо тільки так ми дізнаємось, про що мова. Окрім того, коли є некодуючі ділянки, вони можуть специфічно піддаватися добору. І через це доволі складно може бути порівняти їх цією... Так, перепрошую. Та, за кукурудзу це Барбара Маклінкок. Все, дуже вам дякую. Так, складність еволюційного аналізу. Воно от якраз некодуюча ДНК еволюціонуватиме інакше. І оце буде проблема. Далі ми маємо варіант того, що, по-перше, ця некодуюча ДНК – це величезна парасоля, куди входить все. І тут є момент в тому, що якщо це регуляторні елементи, ми їх будемо аналізувати одним чином. Якщо це РНК, це вже піде іншим чином. Навіть інша база даних піде.
От. І коли ми будемо вже з кожним з цим підтипом працювати, ми будемо натикатись на свої особливості і на якийсь свій особливий workflow, тобто послідовність цих дій, як це краще робити. Також є варіант з тим, що ця недостатність анотованих баз даних. 2 роки тому я якраз з цим розважалася, якраз в базі даних по рослинах. Це якраз була база даних по арабідопсису, там було дуже класно. Вона ще навіть показувала на картинці, в якій частині рослини, на якому етапі розвитку, експресія цього гена є велика. Але дуже багато є послідовностей, які в останні десь там було додані, в 2005 році, вони там є, і з ними, в принципі, нічого не відбувається. Тобто до якогось контексту вони не підв'язані. Просто дані, які є, і все. І так само ніщо ж не каже, що ті дані, які ми отримаємо, що вони так само не потраплять в цю категорію. Плюс сюди ж потрапляє варіант того, що з алгоритмами. Нам може, наприклад, для Робідопсиса працювати один алгоритм. Для рибки дані нам вже треба інший. Якщо ми вже маємо, наприклад, інший штам бактерій, там треба ще інший якийсь алгоритм, з яким буде простіше працювати, який буде більш акуратним. Так само ми дуже залежимо від того, щоб розуміти, в якому контексті ця некодуюча ДНК працює. Бо просто послідовність – це просто послідовність. Але ми не знаємо, чи вона активна, чи вона неактивна, де вона знаходиться, в якій ролі вона виступає, в якому пакеті генів вона працює, взагалі для чого вона. От. І тому, якщо ми не ліземо у мокрономку з цим, то буквально ми нічого не отримаємо з цих даних. Плюс, коли є секвенування ДНК і коли є лабораторна робота, в кожному етапі будь-якої методички є можливість отримати хибні дані. І це будуть шуми. Тому дуже важливо працювати зі статистикою, але якщо, наприклад, є такий варіант, коли ми стаємо заручниками, і в нас є дуже малі вибірки. З одного боку, статистика, деякі методи і дозволяють нам з цим працювати, але навряд чи це може дозволити нам в повній мірі прибрати увесь шум з цих даних і працювати з ними так, наче це чистий зразок, яка константа, що ми спокійно далі з ним працюємо. Цілком ймовірно, що ми будемо стикатися з цим шумом, який впливатиме на те, що ми взагалі бачимо потім і що ми інтерпретуємо. Далі проблема в складному каскадному взаємодії, в складній каскадній взаємодії. Бо здається, що отут промотор про взаємодія, все класно, далі має бути багато ніби оцього білка. Але виходить ситуація в тому, що з'являються оці мі-РНК, малі інтерферуючі РНК, далі оці піві-РНК, і починається оця карусель, де перебити сигнал, перебити послідовність дій можна на будь-якому етапі. Так само є проблема із відсутністю стандартних методів аналізу. Оскільки некодуюча ДНК – це дуже така збірна слянка, то її доволі складно так оптимізовувати і, ну, в контексті оптимізовувати алгоритми для того, щоб, наприклад, ми маємо послідовність, наприклад, 10 тисяч нуклеотидів. Нам складно мати алгоритм, який скаже, ага, з 743 по 750 в тебе, наприклад, регуляторна послідовність, якийсь там промотор. І ймовірність того, що він у 100% зможе це розпізнавати, не така велика. Плюс є в нас оця проблема з того, що бази даних мають багато цих неанотованих ділянок, які невідомо, що роблять. І відповідно, окей, ми знайшли схоже, але, ну, а далі що? А далі нічого. І далі виходить оце, що дуже багато кроків із мокрої науки, де кожного разу щось може піти не так, і тому дослідження оцих некодуючих ділянок насправді займає дуже багато часу. І як висновок, це те, що виходить із попередніх міфів, які були озвучені. Некодуюча ДНК абсолютно не є сміттям. В ній є дуже багато регуляторних елементів, окрім того, вона бере участь у структурній підтримці хромосоми. Окрім того, некодуюча ДНК, вона суттєво впливає на регуляцію генів і вона визначає її. Окрім того, вона впливає на стабільність що мРНК, що самої хромосоми і загалом генетичного матеріалу. Окрім того, генетичного матеріалу не так багато в нас походить від вірусів. Але є такий момент, що навіть у вірусів є їхні віруси, і навіть у тих вірусів теж є свої віруси. І є там таке поняття вірусної суперінфекції. Навіть оці бактеріальні віруси, бактеріофаги,
є в них такі варіанти, що бактеріофаг може бути заражений бактеріофагом. Вірус мозаїки, як будь-якої з рослин, так само може бути заражений вірусом цієї ж мозаїки або іншої. І тобто виходить, що певною мірою віруси ніби так само є носіями вірусного геному, але не свого. От. Некодуюча ДНК еволюціонує, але вона еволюціонує в іншому темпі і піддається трохи іншим чинникам добору. І некодуюча ДНК має суттєве клінічне значення, тому що дуже багато факторів якраз пов'язані з конкретними хворобами. Власне, це і все. Дякую, дякую, що вислухали так багато про цю складну тему. Дуже дякуємо, дуже цікаво було. Дякуємо тобі, Роксолана. Мені здається, ця лекція просто дала таке широке розуміння теми, і взагалі ми якось так заглибилися в ті процеси, які відбуваються. Мені сподобалося. Взагалі багато цікаво. Я дуже рада. Та дуже дякую, це було дуже класно, дуже інформативно. Ти молодець, це просто вау. Дуже дякую. Дякую. Я старалась зробити цю лекцію якомога такою розгорнутішою, тому що некодуюча ДНК це якраз це як борщ. Засовуєш туди черпак, і в тобі попадається будь-що. І плюс це та річ, яка отримує недостатньо уваги, як на мою точку зору. Тому що всі звикли, що якщо якась є генетична хвороба, то давайте зразу лікувати ген. От. А в нас є ж набагато цікавіші місця. І окрім того, ті, які цікавішим чином можуть впливати на нашу еволюцію. У мене ще є питання. Чи можна все-таки якусь кількість некодуючої ДНК назвати сміттєвою? Ну, тобто, я не пам'ятаю точно звідки, але десь в мене в спогадах валяється таке щось, що я пригадую, що було якесь дослідження, де вирізали якусь частину ДНК в якоїсь істоти, вже не пам'ятаю, чи це була бактерія, чи якийсь бактеріофагний організм, і істота далі функціонувала нормально. Мені здається, що, по-перше, була така спроба зробити бактерію успішно, де в неї... Не пам'ятаю точне число генів, але в неї були тільки структурні гени і тільки те, що їй треба для метаболізму, тобто такий синтетичний організм. І цей організм жив, успішно, все було добре. І ніби так, технічно, без багатьох генетичних елементів можна спокійно існувати. І от, власне, тут є такий момент, що коли ми маємо нейтральну некодуючу ДНК, то вона буде накопичувати собі мутації, і, в принципі, вона не має ніякого цього структурного і функціонального значення. Тому технічно її можна якраз розмістити в категорію сміття. І так само ці псевдогени, пошкоджені гени, які вже не виконують свої ролі, так само будуть в категорії цього сміття, ДНК-сміття. Тут технічно їх можна вирізати, і нічого не буде. Але чому, наприклад, воно не вирізається? Тому що наш добір сприяє тому, щоб вижити. Якщо в нас є якісь фактори, які не утруднюють наше виживання, то ця річ не буде піддаватись добору. Якщо, наприклад, сміттєва ДНК, наприклад, суттєво би енергетично паразитувала на нас, або, наприклад, була би джерелом мутації, або ще якісь моменти якось вона би втручалася в регуляцію ДНК, тому які гени експресуються, як ДНК реплікується, то в такому випадку виживали би ті організми, в яких цієї сміттєвої ДНК якомога менше. От. Але оскільки вона є нейтральним таким учасником еволюції, то вона накопичує собі пошкодження, і вона просто залишається. Ну і напевно, щоб говорити про те, що її можна вирізати, то треба не одна там проба, а якась велика статистика. Так, щоб знати, що ми вирізали, і щоб бути певні, що ми не вирізали звідти щось важливе, бо, наприклад, цілком може бути, що ми умовно маємо пустку, пошкоджені якісь гени, некодуюча ДНК, якісь там суцільні повтори, і як наче бензоколонка посеред пустелі або як фонтанчик стоїть один ген регуляторної специфічної РНК, яка працює в якомусь випадку, коли, наприклад, є посуха, при цьому дуже холодно, і при цьому в нас є гіпоксія. Тобто вона працює в такому випадку. Якщо ми втрачаємо, наприклад, цей фрагмент, то, відповідно, ми втрачаємо гіпотетичну можливість вижити за таких обставин. І для людей, в принципі, я думаю, що це не дуже актуально, але, наприклад, для організмів, які
існують в таких екстремальних умовах, це може бути проблемою. Бо навіть, наприклад, ті організми, які живуть в антарктичній пустелі, які діляться раз в дуже рідко, от, для них це могла би бути суттєва проблема. Ну і плюс, напевно, це потрібно розглядати і протягом тривалого часу. Тобто, якщо зараз цією клітиною все гаразд, то не факт, що все гаразд буде там з її нащадками далекими. Ну, думаю, що це також мало би бути важливо. Так, це також. Але щонайменше тут є ще варіант в того, що гаразд, ми виріжемо цю сміттєву ДНК, а тепер почекаємо, поки клітина поділиться. Добре, клітина поділилась. А тепер почекаємо, якщо це багатоклітинний організм, доки він вступить в репродуктивний цикл і буде якраз уже гаметогенез, коли буде спарювання і коли вже буде ембріогенез. Чи той момент, чи той фрагмент, який ми вирізали, чи він не бере участь в ембріогенезі. Бо якраз найбільше всяких таких проявів генів ми можемо побачити на ембріогенезі, тоді, коли вони втручаються в розвиток, коли можуть бути порушення симетрії, коли, наприклад, є порушення міграції клітин, коли є порушення апоптозу, що, наприклад, ми маємо ембріон людини, на одній зі стадій є зябр. А вони піддаються апоптозу. Якщо апоптоз не йде, то виходить, ми маємо організм в кінцевому випадку, який вже, ну ніби як сурмова дитина, але зябр. І ми можемо знати, що цей ген, умовно, є сміттєвим ДНК для дорослої особи, але ми не можемо цього сказати у випадку ембріогенезу або якихось інших специфічних обставин, наприклад, при клітинному циклі. Тобто специфічні обставини, коли цей ген має інший сенс. Власне, ось так. Дякую. Прошу. Прошу. Можеш порадити якісь YouTube-канали про біологію і інформатику, молекулярну біологію? Ну, зокрема, про некодуючі РНК. Ну, добре. По факту, якщо це біологічний канал, то, скоріш за все, він буде про щось узагальнене. Можуть бути канали, які, наприклад, спеціалізовані по біоінформатиці, так само навчальні матеріали. А от якщо дивитися про некодуючі ДНК, щось таке, то це треба суто шукати статті, але найпростіше це загуглити некодуючі ДНК і пошукати саме свіже, що є. Є багато таких загальних статей, ніби як великі огляди. І от якраз в Nature, в Cell Biology, там щось таке пишуть. І в мене якраз парочка статей, які є в презентації, то в мене базовано на них. Ну, так, розумію. Так, але якщо є потреба, то я можу скинути презентацію, в ній є вкладено посилання, або можу скинути перелік літератури окремо. Окей. Дуже дякуємо всім за участь. Чудово, що в нас вийшло це провести, незважаючи на те, яка зараз ситуація. Ладно, дуже тобі вдячна, що ти це все підготувала. Супер, чудово.